приїхав до нас айдарець, бачай, Кабул, і сказали, що є міні-поля і треба розміновувати. Ну, карт немає. Вирішили організувати їм кішки, ну, для зняття розтяжок. Поїхали на брук металу, де приймають. Попросили в них метал, ну, без всяких проблем дали нам, воно валялося. Поїхали до судника, попросили його розрізати метал повздовж. Він каже: хлопці, проблем немає, я вам подарую. Він каже: у нас залишки також є, от вам заготовка. Ну, з тим металом поїхали на завод 100. Завод 100 теж рада нам відкликнувся. Взяли, нам пофрезерували, зробили, ну, підготовили заготовку. Ну і зараз ми привезли техніку, ми просимо студентів, щоб вони нам посверлили дирочки, отвори. І там, що може, їм допомогли. Це для зняття розтяжок протипіхотних. Також міни поля протипіхотні. Є такі, що касетні бомби розкидують міни, які вистрілюють датчики, тобто дротики вистрілюють. І коли солдат задіває, воно, ну, зривається. Це не є панацея, скажімо так, від мін. Але цей інструмент хороший. Він набагато краще показує себе за кішку, звичайно, саперну на 4, знаєте, луча. Тому що він може працювати по любій траві, по любому сміттю. Навіть в цегла бой буде, закидаєте, воно ходить, працює. Тобто не анкериться. Кошка, да, зацепиться, от за забор можна зацепитися, треба буде йти її знімати. Це ні. Воно недавно декілька життів спасло. Були бої під Дебальцево, були під Маріуполем. Вони працювали такими кошками, знімали розтяжки. Тобто це за укриття або штурмові групи. Приміщення можна кидати. Приміщення, треба знати, чи в коридорі є розтяжка, чи ні. Вона закидується. Воно береться, розмахується. Зараз Андрій розмінуємо. І кидається. Все. Але кішка сама спрацювала. Ну, воно так, воно працює. Ну, натягує обично зараз. Я спеціально, ну, обробляв, щоб в руці можна було би цю тримати, щоб не порізатися. Ми хотіли показати, щоб студенти бачили, як взагалі та кішка працює. Тобто, ну, розтяжка натягнута, її не видно. По суті, її не видно. Я наказую своїм зором, я її не бачу. І ми хотіли, щоб студенти побачили, що дійсно її не видно, як вона працює, для чого вона. Щоб вони просто розуміли, що це не кусок желіза, а це життя солдата, ноги солдата, руки солдата. Ця струбцинка при виявленні міни протитанкові, вона зажимається на край міни, цепляється карабін, вона відтягується пару метрів, тобто дивиться, чи там нема знизу газу, і деактивується. Оце таке, скажімо так, власний винахід. Маю надію, що там допоможе хлопцям.